Лівадія напередодні зустрічала королівських гостей. Тут з 400-літтям вітали імператорську родину Романових. На свято з'їхалися представники багатьох монарших родин світу. Аристократичний раут відкрила голова імператорського дому Романових Марія Володимирівна, що мешкає в Іспанії, мало цікавиться політикою і переймається доброчинністю та збереженням традицій, розповідає Олексіна Дорогань. Парадні мундири кадетів, червоний килим, білі лімузини. Лівадійський палац зустрічав царських осіб. До колишньої резиденції Романових прибули представники колишніх королівських домів Австрії, Угорщини, Югославії, Німеччини, Албанії, Португалії та Єгипту. Свято на честь російського імператорського дому приймає велика княгиня Марія Володимирівна з нащадком цесаревичем. Не кримську погоду, холод і дощ гості не помічали з аристократичною витримкою, як і десятки зацікавлених глядачів. Їм не потрібно доказувати, що вони хтось вище того, що вони є. Вони скромні люди всі. Наприклад, у великої княгині просьба одна, щоб у неї в номері стояв чайник, і щоб вона могла, коли їй захочеться, випити чаю з лимоном. От більше інших требувань резиденції у неї нет. Вона дуже терпелива. Велика княгиня Марія Володимирівна та цесаревич Георгій живуть в Іспанії, ведуть світське життя. Політикою не цікавляться, лише благодійністю та відродженням старих традицій. Княгиня закликає монарші родини не забувати предків, допомагати один одному та навчати цього ж нащадків. Дай Бог, що ми могли б дати цей примір, і що ви завжди у них було яркі спогади о своїх предків, і що благодаря ці яркі і приємні спогади вони могли б і далі йти вперед на благо свою отечество. Паради, концерти, урочисті прийоми – так святкували у 1913-му 300-ліття дому Романових. Нині в італійському дворику знову лунає класична музика для аристократичних родин. Лівадійський палац вважають улюбленим місцем двох останніх російських монархів. Багато принців і принцес Європи тут уперше. Багато чула про Ялту та Лівадію від батька. Його мати – італійська королева Єлена, уроджена принцеса Чорногорії. Їх сім'я була дуже близька до Романових. Це дуже гарне місце, красивий палац. Княгині подарували святковий альбом із рідкісними фото предків. На честь 400-ліття дому Романових погасили спеціальну святкову марку. Гості роз'їдуться, але обіцяють повернутися, аби показати Лівадію дітям та онукам. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти ICTV.